І знову змушені звертатися до глядачів по допомогу. Родина Ніколенко вже з'являлася у сюжеті 9 каналу. Нагадаю, всі троє дітей у сім'ї мають рідкісну генетичну хворобу, що ускладнюється вродженим імунодефіцитом. Кілька років мама Андрія, Миколи і Дарини чекала від медиків певного діагнозу. Коли нарешті знайшла лікаря, що поставив правильний діагноз та призначив лікування, з'ясувалося, ціна питання на всіх трьох – мільйон гривень. Лишилося зібрати кошти. Родина Ніколенко почала ходу лікарнями близько 7 років тому. Тоді Андрійко, Миколка та старша Дарина перехворіли грипом, лікувалися гормональними препаратами. Вони, кажуть, і спровокували загадкове захворювання. Я вже становлюсь там перед врачами, говорю, тільки через мій труп ніяких гормонів. Діти якісь тяжкі кризи. Похуділи дуже сильно мишці, розширились зрачки. І дітей нарушився сон, і вони стали кричати по ночам від болі. Ані дніпропетровські, ані київські лікарі кілька років не могли встановити діагноз. Врешті-решт, влітку минулого року з'ясували причину дитячих недуг – рідкісне генетичне захворювання на фоні вродженого імунодефіциту. До сих пор ми обслідувалися, особої гласності ніякої не було, ми лічились, на лікарства нам в общем хватало. А вже коли оказалось, що дітям необхідно імуноглобулін дорогостоящий, 92 флакона в місяць, ну, я вже почала звертатися в різні фонди. Дарині 19. Це критичний вік, коли ще можна зарадити проблемі. Тож починати терапію слід негайно. Проте закуплених ліків дівчині вистачить лише на місяць. Тож матері довелося розпочинати із наймолодшого – Миколки. У нього більше шансів на успішне лікування. Хлопчик скоро має поїхати до столичної клініки. Ніхто, нас ні одне відділення не бере моїх дітей капати. Нейроіммунолог назначив імуноглобуліни в високих дозах, які в Україні опит применення маленький. Нас привикли врачі футболити, красиво говоря. Вот, і я к этому привикла, але я продовжую в закриті двері стучатися. Невгасимий оптимізм допомагає пані Лесі продовжувати боротьбу за здоров'я дітей. У своїй біді вона вже не самотня. Окрім благодійних організацій, родині Ніколенко допомагає також і міська влада. Нещодавно після розпорядження Бориса Філатова виділили з міського бюджету 20 тисяч гривень. Ми розуміємо, що це дуже небагато, тому що та стоимость лекарства сегодня неподъемна для такой семьи. Эта семья считается сегодня, согласно закону Украины, многодетной семьей. Управление труда и соцзащиты тщательно изучит эту ситуацию и будем искать еще другие формы, чтобы помочь именно этой семье. Збір коштів на лікування продовжується. Троє дітей потребують 500 ампул препарату, загальна вартість яких складає майже 2 мільйони гривень. Тож кожна копійка стане у нагоді. Номери реквізитів ви зараз бачите на своїх екранах. Наступного року Миколці Ніколенко виповниться 7. Хлопець мріє піти до школи здоровою дитиною. Любиш маму? Сильно? Так. А як сильно? Покажи.